27.12.2019 година № 337 про внесення змін до наказу Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України від 26 липня 2018 року номер 187 затверджено перелік проєктів будівництва комунальних закладів охорони здоров'я, що можуть реалізовуватися за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення заходів, спрямованих на розвиток системи охорони здоров'я в сільській місцевості, які включають 29 амбулаторій, три з яких затверджені у 2019 році. Загальна сума фінансування будівництва амбулаторії складає 225 мільйонів 26 тисяч, в тому числі 202 мільйони 170 тисяч за рахунок коштів субвенції і 22 мільйони 855 тисяч – це співфінансування з місцевих бюджетів.